Через підрив Каховської ГЕС у Чорне море винесло течією сміття, човни, навіть будівельні конструкції, повідомляють в оперативному командуванні «Південь». Потоками також позривало мінно-вибухові загородження, які окупанти облаштовували на лівому березі. Наразі дрейфує велика кількість мін. Одну з таких протидесантних мін викинуло на берег Одещини. Небезпеку знищили сили оборони. Гранати і уламки ракет знайшли в селищах Нововоронцовка та Осокорівка. Про мінну небезпеку повідомляють вздовж берегів Дніпра, Дніпробузького лиману та всього Чорноморського узбережжя Миколаївщини і Одещини. Вздовж берега вже спостерігається дрейф великої кількості уламків, дерев, побутових відходів, сміття. Виявляються тіла загин. Крім того, вода виносить до берегів міни, розтяжки та нерозірвані боєприпаси. Це загроза життю та здоров'ю мешканців регіону. Робота з очищення акваторії вже розпочато. Утриматись від перебування на узбережжі моря. Активні дії на Бахмутському напрямку здійснюють українські військові. Там тривають бої, подекуди окупанти намагаються наступати, проте марно. Окрім цього, на півдні країни тривають бої за Новосілку, що на Новопавлівській ділянці фронту. Про це написала заступниця міністра оборони Ганна Маляр у своєму телеграмі. Безуспішні наступальні дії ворога зафіксували на Авдіївському та Лиманському напрямках. Також українські оборонці відбили численні атаки боти поблизу Мар'їнки. На Запорізькому відтинку росіяни активно обороняються. На Куп'янському та Шахтарському напрямках загарбники не припиняють обстріли та завдають авіаударів. Бавовна розквітла в окупованому Луганську. Мережею шириться відео, на якому видно стовп диму. За інформацією радника мера Маріуполя Петра Андрющенка, у Луганську в повітря висадили військову базу рашистів. За поки що непідтвердженими даними, прилетіло на завод «Луганськтепловоз», де крім пункту базування загарбники ремонтували свою військову техніку. Неспокійно останні два дні у Токмаку. Це нині окупована територія Запорізької області. Мер Мелітополя Іван Федоров підтвердив, що там спалахнуло поблизу автотранспортного підприємства МРЕВ загарбників та на залізничному вокзалі. Федоров також відзначив, що через вибухи в Токмаку росіянам не спалося до другої ночі. Кількість загиблих рашистів унаслідок цих операцій ще рахують. Другий день публічних слухань справи «Україна проти Росії» відбувається в Міжнародному суді ООН. За розкладом нині має виступати російська сторона. Країні-терористці нададуть слово двічі – 8 та 14 червня. Двічі виступатимуть і українські юристи. Був виступ 6 червня, наступний – 12. Слухання є публічними і стосуються причетності Росії до фінансування тероризму і расової дискримінації та порушення нею двох відповідних конвенцій. Позов за це порушення Україна подала до Міжнародного суду ООН ще 2017 року. Тоді справа затягувалася через оскарження Росією. У позові йдеться про обмеження прав кримських татар окупаційною владою Криму, а також про фінансування Росією тероризму шляхом підтримки незаконних збройних формувань у так званих ДНР та ЛНР. Йдеться тут і про збиття пасажирського лайнера малайзійських авіаліній над українськими окупованими територіями у липні 2014-го, а також обстріли українських міст Волноваха, Маріуполь, Краматорськ та Харків. Завершили новини, друзі, в цій годині. Зовсім невеличка пауза. Інформаційний марафон буду далі продовжувати. Буде остання інформація з Херсонської області. Поговоримо, що відбувається в Олешківській громаді. Будьте з нами. Ми завжди з тобою. І в день, і в темряві. І в холод, і в спеку. Підпишись на YouTube 5 каналу і спонсоруй інформаційний фронт. Тримай зарядженим свій смартфон і мозок. Перемагай! Бувають моменти, коли організм швидко втрачає рідину, що може призвести до зневоднення. Коли звичайної води замало, є Рео. Я рятуюсь, Рео. Рео – вода для спеціальних медичних цілей. Біль може стати перешкодою. Пішки сходами, не з моїми колінами.
Від болю в колінах спробуй крем Долгіт. Крем Долгіт знеболює, зменшує набряк та покращує рухливість суглобів. З кремом Долгіт можна й пішки. Долгіт – єдиний жовтий крем від болю у суглобах. Фінал Ліги чемпіонів на Мегого. Ман Сіті – найпотужніша команда Європи. Але в Стамбулі Інтер зіграє як востаннє в житті. Дивіться суперфінал сезону 10 червня о 22:00. Ексклюзивно на Мегого. Лукоморья, дубы зеленые, золотая цепь на дубину. И днем, и ночью кот ученый, все ходит котики кругом. Идет мудра, песнь зовут, налево сказку говорит. Там чудеса, там леший бродит, русалка на ветвях сидит. Там на неведомых дорожках следы невиданных зверей. Избушка там на курьих ножках стоит без окон, без дверей. Там лес и дол видений полный. Там о заре прихлынут волны на брег песчаный пустой. И 30 витязей прекрасных чередой из вод выходит ясных. И с ними дядька их морской. Там королевич мимоходом пленяет грозного царя. Там в облаках перед народом через леса, через моря. Посоветую укропам, сдавайтесь, все ваши грехи вымерзнут в наших гулагах, и вы вернетесь чистенькими в наш русский мир, который переплавит все. Шостого листопада 39-го року радянське керівництво звернулося до фінського уряду з офіційною нотою, в якій йшлося про те, що радянські війська, розташовані біля кордону з Фінляндією, поблизу селища Майніла, були зненацька обстріляні фінською артилерією. У результаті четверо загиблих і 9 поранених. Щоб уникнути подібного, від фінів вимагали відвести війська на 20-25 кілометрів від кордону. У відповідь офіційний Гельсінкі заявив, що стріляли з радянського боку, але вони готові до спільного розслідування інциденту та спільного відведення військ. Втім, Кремль розірвав дипломатичні відносини і 30 листопада вже бомбив Гельсінкі. Майнільський